Хід продажів від Розпакуй.ТВ. Універсальні чохли для автомобіля «Автокейс» зі знижкою. Усього 999 гривень. Чохли для автомобіля «Автокейс» захистять сидіння автомобіля від забруднень, передчасного зношування і перетворять тьмяний і занедбаний салон автомобіля на модний і стильний. У комплект входять два чохли для передніх сидінь, чохол для заднього сидіння, 5 чохлів для підголовників і зручна сумка для транспортування. Виготовлені чохли з інноваційної брудовідштовхуючої тканини «Вінлюкс», що складається з трьох шарів – дихаючого мембранного шару, шару гіпоалергенного волокна і водовідштовхуючої сітки з вініловими нитками. А завдяки універсальному розміру авточохли підійдуть для будь-яких сидінь. При необхідності їх можна швидко зняти, щоб почистити або випрати. Вам більше не доведеться витрачатися на хімчистку автосалону. Оновіть салон свого автомобіля. Замовляйте комплект універсальних автомобільних чохлів «Автокейс». Усього за 999 гривень. Чохли «Автокейс». Те, що потрібно для вашого автомобіля. Телефонуйте.